Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. В Києві презентовано оновлену структуру підтримки реформ. Зокрема, йшлося про створення спеціалізованих команд для підтримання реалізації реформ та стратегії реформування державного управління на 2016-2020 роки. Команди підтримки реформ формуються з професіоналів за меж Української державної служби і працюватимуть у міністерствах на тимчасовій основі над реалізацією пріоритетних реформ та трансформацією цих міністерств. Розумію, що за 25 років, я ще раз, напевно, на цьому наголошу, не було зроблено необхідних структурних змін і реформ, які б дали можливість Україні відкрити свій власний економічний потенціал і забезпечити соціальну справедливість всередині країни. Натомість ми отримали систему, яка є дуже законсервована, олігархічна, корупційна. І з цими всіми викликами ми маємо сьогодні боротись. Але боротись не заради того, щоб боротись, а боротись заради того, щоб перемагати. І хочу підкреслити, що стосується політичної волі, то у нашого уряду і у мене особисто, як у прем'єр-міністра, з цим жодних проблем немає. По-перше, презентовані сьогодні механізми підтримки реформ торкнуться тих міністерств і відомств, від яких залежить функціонування вітчизняної економіки. Перед нами стоїть завдання відродження національної промисловості. По-різному можуть до цього ставитися. Але я вважаю, що ми маємо сьогодні серйозні можливості для повного розкриття наших промислових можливостей. Ми маємо виробляти конкурентний національний продукт, а не бути сировинним придатком в структурі нашої економіки. І таких питань у нас є багато. Співголова міжнародної групи радників, створеної на запрошення президента та прем'єр-міністра України Лешик Бальцерович, нагадав про підготовлений ним та його колегами пакет реформ, котрі необхідно запровадити якнайшвидше. По-перше, цей рік – це останній рік перед виборами для України, для реформ. Чим позже, тим буде трудніше. Кожне опоздання буде погане для України. Це громадний опит інших країн. Во-вторых, пакет краще, ніж так віддільно. Краще для влади, тому що швидко і пакетно це означає, що ефекти будуть перед виборами, позже – після виборів. І, звісно, для України краще. На Україні починається економічний рост. Но как быстро он будет и как он долго будет продолжаться, зависит от пакета реформ. Украина сегодня заслуговывает занять гідне місце в европейском співтоваристві и на мапе світу. И я глибоко переконую в том, что мы достигнем успеху. Нам потрібно, щоб Україна відбулася як успішна країна. Ми це усвідомлюємо, розуміємо, що це наше завдання абсолютно є реальним. Я думаю, що такі механізми, про які ми сьогодні говоримо, якраз наближають нас до цієї мети. Володимир Гройсман також проанонсував звіт уряду, який буде представлений цієї середи на засіданні Кабінету міністрів. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Громадська організація «Let's do it Ukraine» спільно з Агенцією розвитку Миколаєва презентували всеукраїнський екопроєкт. Його основна мета – показати, що сміття – це ресурс економії. В Миколаївському будинку вчителя відбувся перший етап масштабного проєкту для дітей. За словами організаторів, цей проєкт стане початковим етапом переходу України на європейський рівень життя та допоможе школам отримувати додаткові кошти на власні потреби. Ідея виникла, як ви знаєте, із-за потреби, тому що в Let's Do It Ukraine є мета – це до 2020 року, щоб наша країна перейшла на роздільний збір відходів, здачу на вторинну переробку максимальний. Проблема сортування та переробки твердих побутових відходів актуальна для України в цілому. Серед міст країни Миколаїв посідає 9-те місце за рівнем забрудненості. Тож екологічна ініціатива на рівні школярів важлива і необхідна. В рамках акції відбудуться тренінги, домашні дослідження, тижні збирання макулатури, пластику і тетрапаку. Діти – це просвіта, це в першу чергу, з дітей треба починати, тому що діти дуже швидко ростуть і скоро в них будуть свої діти, і це наступне покоління, тому на сьогоднішній день дуже великий фокус буде саме на школярів. Відповідальне ставлення до ресурсів та навколишнього середовища має бути основним принципом будь-якої діяльності людини. Це втілюють і пропагують і спонсори екопроєкту. І ми більше ніж 97% наших відходів направляємо на вторинну переробку. Цим самим ми розгружуємо міські звалища, і тут цифри обчислюються сотнями тонн щорічно.
В екологічному проєкті зможуть взяти участь 67 загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Акція складатиметься з 4 етапів і триватиме до кінця року. Школи-переможці отримають спеціальні контейнери для сортування відходів. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня захисника України студенти та викладачі філологічного факультету університету імені Сухомлинського взяли участь в акції «Підтримуй солдата». Разом з кулінарною сотнею вони збирали продукти харчування для наших бійців, які перебувають в зоні проведення АТО. Детальніше про захід у сюжеті нашої знімальної групи. Біля центрального корпусу університету багатолюдно, майже весь філологічний факультет. Тут збирають домашню консервацію для українських бійців, які захищають нашу державу на Сході. Ця акція у вишу відбувається не вперше. Минулого року ми робили святковий флешмоб. Ще протягом минулого року пригощали воїнів АТО смаколиками, а в цьому році вирішили зробити, вибрали от такий формат, оскільки вважаємо, що сьогодні їм це найбільше потрібно. Захід розпочався з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Наталя Корнєва, викладач кафедри німецької філології університету імені Сухомлинського, у вільний час волонтер кулінарної сотні. Це її громадська позиція. Цьогоріч вперше бере участь у акції. Дуже дякую, що мене запросили. Мені дуже приємно, що у нашому університеті так багато гідної молоді, теж не байдужої до наших проблем в країні, патріотичної, натхненної. Понад 250 склянок з домашньою консервацією незабаром волонтери кулінарної сотні розвезуть по місцях дислокації українських бійців на Донбасі. Організатори заходу планують найближчим часом розширити кордони акції та залучити інші факультети і виші Миколаєва. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Актори-аматори молодіжного народного театру «Стук» приголомшували миколаївських перехожих незвичним візуальним жанром. Перформанс до Миколаєва привіз київський режисер Антон Романов. За підтримки Міжнародного фонду відродження та громадського об'єднання «Діалог» молоді актори презентували нетрадиційну для Миколаєва форму театрального мистецтва – перформанс. Тема проєкту філософська та актуальна. Проєкт наш називається «У пошуку шляхів для діалогу та порозуміння». И здесь хочу сказать, вот добавить несколько слов. Очень часто мы не знаем, как нам договориться. Я думаю, что если мы договоримся у себя в семье, в городе, в стране, то тогда у нас все будет хорошо. Захід відбувся просто неба. Учасники вистави – автори і актори в одній особі – перформери. Без слів, але певними діями викликали в звичайних перехожих різну реакцію. Посмішку, здивування, відчуженість, враження – ось головна мета, адже творчість – це спосіб життя. Незвичний жанр в Миколаєві з'явився завдяки режисеру Київського театру Антону Романову. Це все ж таки, в першу чергу, спроба зрозуміти, що таке є перформанс і як його можна використовувати. В кожного була своя ідея, своя думка. Кожен є автором свого власного перформансу. 7 авторів та 7 різних історій. Дії відбувалися майже одночасно. А сейчас вот состоялась такая уличная акция, заставляющая людей откликнуться, заставляющая людей объединяться, понимать, ощущать и прикасаться к этому виду искусства. Організатори обіцяють, що до кінця року відбудеться ще декілька творчих проєктів. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сольний концерт нашої землячки Олени Горбачук відбувся в Лютеранській церкві. Солістка національної опери продемонструвала миколаївцям свій талант – виконанням класичних творів. Співачка народилася в Миколаєві. Тут вона отримала базову музичну освіту, а згодом переїхала до столиці, де продовжила професійний розвиток своїх здібностей. Справа в тім, що в Миколаєві гарна школа академічного вокалу і такі представники, як Ольга Дідусенко, яка виступала вчора з камерним оркестром, і ось Олена Гончарук, і багато інших вокалістів, зараз працюють в різних оперних театрах, і це добре. В Миколаєві на першому сольному концерті співачки були присутні не лише поціновувачі класичної музики, а й родичі та друзі солістки. Завжди хвилююче виступати перед тими людьми, які тебе знають з малку, які бачили твої перші кроки на цьому тернистому творчому шляху. І хотілося, щоб концерт пройшов вдало, щоб всі пішли задоволені і, можливо, ще відбулися потім вже концерти.
Глядачі мали змогу почути відомі арії з опер та старовинні романси. Пісні, що прозвучали на концерті, подумки перенесли всіх присутніх на декілька століть. Неабияку роль сприйняті творів відіграло віртуозне виконання концертмейстера Ірини Азимової. Олена Клепа, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір – на традиційному осінньому ярмарку «Дача, сад, город». На виставці широко представлені саджанці дерев і винограду, як традиційних, так і районованих сортів, квіти, насіння, газонні трави, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 19 по 22 жовтня з 9 до 18 години за адресою вулиця Театральна 1, колишня Весляєва, біля Палацу культури «Молодіжний». Бажаємо добрих вам врожаїв наступного року! І це були всі новини на цю годину. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».